Стімо уважно, послухаємо читання зі Святого Євангелія. Слава тобі, Господи, слава тобі. Дорогі брати і сестри, послухаємо Євангелія від Матвія, 10 розділ з 24 по 31 вірші. Христос каже: «Учень не більший за вчителя, а раб понад пана свого. Доволі для учня, коли буде він як учитель його, а раб як господар його. Коли Вельзевулом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть так домашніх його? Але не лякайтеся їх. Немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Що кажу вам, потемки, говоріть те при світлі. Що ж на вуха ви чуєте, проповідуйте те на дахах. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в геєнні. Чи не два грабці продаються за гріш? А на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого. А вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох грабців». Це Слово Боже. Слава тобі, Господи, слава тобі. Дорогі брати і сестри, нехай Святий Дух благословить нас бути однодумними у Христі Ісусі під час роздумів над сьогоднішнім нашим євангельським читанням, яке ви щойно почули. Це Матвія 10 розділ, з 24-го вірша починаючи по 31-й. І наша тема звідси – не бійтеся свідчити. Тут у нас такий вираз «не лякайтеся». І якраз хотілося б поговорити, можливо, про те, як нам не треба боятися всього, тому що Господь нас від цього захищає. І в Біблії дуже багато про це сказано. Можна було і ангелів згадувати, і інші з'явлення, і біля могили, і Христа уже порожній, і на Різдво, і Благовіщення. Але все ж таки наш сьогоднішній контекст, як ви почули, досить серйозний. Я б сказав, що тут такий і закон важкий в цьому слові, і Євангелія прекрасне, але не настільки оптимістично, як нам здається. Не бійтеся свідчити, тому що Господь каже про ненависть світу до нас, християн, і я думаю, особливо ті, хто багато свідчили і свідчать, відчували, яка ця ненависть світу от на собі, не раз, кожен із нас. І от саме в цьому контексті Ісус каже: не бійтеся говорити моє слово, не бійтеся проголошувати Євангеліє. І разом з тим ми бачимо, що тут говориться про захист Христа, про захист Отця Небесного, точніше. І от 24-й, 25-й вірші ми з них почнемо. «Учень не більший за вчителя, а раб понад пана свого». Доволі для учня, коли буде він як учитель його, а раб як господар його. Коли Вельзевулом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть так домашніх його. Ну, харківський пастор Йоганн Амбросій Розенштраух, який служив в 1820-30-х роках, першій половині в Харкові, дуже любив в своїх листах, цитував не раз ці вірші. І саме от ми поділяємо разом із Ісусом ненависть його світу. Звісно, не надихає, коли нас не люблять, але надихає, коли ми бачимо, що так само світ ненавидів і Христа. Тому ми можемо тут іти слідами Христа. Тут ми можемо поділити з ним дещо, тобто наш хрест. Я, чесно кажучи, ненавиджу цей вислів, коли люди кажуть, причому навіть в деяких церквах, що от Христос прийшов, втілився, прийшов сюди для того, щоб показати, що закон виконати можливо. Неможливо. Це вже не християнство, коли люди так кажуть. Ми на це не здатні. Але ми можемо бути рівним Христу в
в тому, що підлягаємо цій ненависті, цим переслідуванням, і таким чином ми можемо виявити свою любов тим, що маємо ці хрести, і можемо проявити любов до ворогів. От на цьому тижні у мене було одне із занять з людиною, з однією, коли ми читали про Степана, про те, як він молився, щоб Бог не зарахував Христос гріхи тим, хто побиває його камінням, то сестра так здивувалася і сказала, ну це, я думала, для людини неможливо, тільки для Христа можливо отак молитися. Ну, кажу, ми не можемо бути досконалими, але в певних обставинах ми можемо виявити свою любов і до ворогів, так як проявив її Степан. Ми знаємо плід його молитви, Савл, який похваляв убивство, потім навернувся. Можливо, як казав святий Августин, і по молитві Степана. Ну, звісно, на поверхності ця думка. Але знов-таки, сьогоднішнє слово говорить про те, що нас ненавидять так, як і нашого Господа. 12 розділ уже буде говорити про гріх проти Духа Святого, про тих людей, які відмовлялися бачити в Ісусі Бога, Спасителя, які його засуджували, називали от саме Вельзевулом. Казали, що він на стороні Господь демона, і тільки таким чином він чинить чудеса. Ісус каже, якщо мене так називають, то не дивуйтеся, що до вас будуть ставитися аналогічно. І також нам треба бути готовими до цього. Я пам'ятаю, колись був у нас і зустріч, такий неформальний, пастирський, ми там ділилися враженнями своїми. Ну і також зараз, особливо до війни, було популярно таке Євангеліє про цвітання, що все буде добре, ти в церкву прийшов, уже ніяких проблем не буде, будеш здоровим, будеш багатим, Ісус вирішить всі твої проблеми. Так, Ісус нас своїми ранами зцілює. Так, Ісус нас викупив від влади диявола, гріха і смерті. Але хрест в цьому житті залишається. Як сказав один пастор, що от в іншого типу церкову проповідується кожна друга проповідь про хрест. І тому люди, коли приходять випробування, вони до цього готові. То й нам треба бути готовим. Мудрий календар в нашій церкві дає нам різні тексти на різні пори року. І цей важкий, але дуже втішний текст. Нам страшно, коли ми читаємо про те, що нас будуть переслідувати, про те, що можуть нас вбити, буквально так і написано 28-й вірш, але нам треба триматися Бога. Не лякатися тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в гієні, тобто Бога. І сьогодні наш Господь каже «не лякайтеся». Матвій записав для нас ці слова. Ми вже згадували, як часто в Біблії це сказано. Хтось підрахував, є такий крилатий вираз, що в Біблії сказано «не бійтеся, не лякайтеся» десь 365 разів, тобто на кожен день року. Ну, якщо гарно пошукати, я думаю, і на переступний рік, на так званий високосний рік, теж 366 знайдеться. Тобто, все ж таки не лякайтеся, не бійтеся, але от наша тема особлива – не бійтеся свідчити. Був такий знаний лютеранський пастор Вурбранд, в Румунії він служив. Він служив в часи Чаушеску, в комуністичні часи, а переслідування там були серйозні. Дуже його пресували спецслужби, був ув'язнений, згодом його обміняли на когось із, як ото зараз, нещодавно був обмін полоненими. Точніше, політв'язнями Заходу, громадянами західними і політв'язнями російськими. Таким аналогічним чином колись і Вурбранта виміняли, цього лютеранського пастора. Але перед цим багато років його і мучили, і переслідували, і лякали. І ось коли його лякали в черговий раз, то він згадав саме оцей вираз. 365 разів в Біблії написано «не бійтеся, не лякайтеся». Сміючись в обличчя, не знаю, як того там називали по-румунськи, ну по-нашому кагебісту чи по східно-німецькому штазі. Не бійтеся свідчити. Господь за нас заступиться.
І коли ми подивимось на попередні вірші з 16 по 22, то Ісус каже так своїм учням: «Оце посилаю я вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Стережіться ж людей, бо вони на суди видаватимуть вас, та по синагогах своїх бичувати вас будуть. І до правителів та до царів поведуть вас за мене, на свідчення їм і поганим. А коли видаватимуть вас, не журіться, як або що говорити. Тієї години буде вам дане, що маєте ви говорити. Бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого вас промовлятиме. І видасть на смерть брат брата, а батька дитину, і діти постануть супроти батьків, і їх повбивають. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. А коли будуть вас переслідувати в одній місті, утікайте до іншого. По правді кажу вам, не встигнете ви обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син Людський». Ну, Син Людський приходить двома шляхами до кожного із нас, за церквою своєю. Він колись прийде остаточно, але в час нашої смерті він теж зустрічає нас, як ми вже говорили про Степана. І ми знаємо, що Господь використовує наше свідчення, нашу віру для поширення Євангелія. Як того ж пастора Вурбранта я згадував, у нього гарні книжки є, дуже популярні, дуже надихали західних християн і тих християн, які були перед переслідуванням. Здається, Христос опускається в тюремне пекло, отак от, або близько до того називалась його дуже популярна книга. І потім він їздив багато і проповідував, і презентував свої книги, і підбадьорював інше. Тобто, насправді, переслідування церкву тільки посилюють. І, дорогі брати і сестри, коли ми читаємо про те, що Ісус каже своїм учням, не журіться, що ви будете свідчити, то Він каже, Дух буде за вас свідчити. Але дехто так сприймає, що, мов, Дух колись підкаже, коли треба, але нам треба бути готовими, нам треба весь час перебувати в Дусі і в Слові Божому, і тому нам треба робити простим чином – читати Слово Боже, слухати Слово Боже і знову його читати, бути в церкві на літургії. І знаєте, коли ми не читаємо Біблію, це дуже ризиковано для нашої душі, як є знаний той афоризм, що раніше люди ризикували, коли читали Біблію. І зараз є такі частини світу, як ми знаємо, і дуже недалекі від нас, тим паче в час глобалізації, коли Біблію заборонено читати, а особливо проповідувати, особливо ділитися. Але далі оцей підсумок. Але коли зараз ти не читаєш Біблію, то ти ризикуєш. Знову таки, не ризикуєш чому? Тому що не наповнюєшся Духом Святим і не готуєшся. Не готуєшся до зустрічі з Господом у вічності і не готуєшся до того, щоб свідчити. А нам треба звіщати Євангеліє. Апостол каже, горе мені, коли я не звіщаю Євангеліє. І горе нам, коли ми не звіщаємо Євангеліє. Отже, наша тема – не лякайтесь проповідувати, не лякайтеся свідчити. Ісус каже так в 26-27 віршах – не лякайтеся їх. Немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Що кажу я вам потемки, говоріть те при світлі. Що ж ви на вуха чуєте, проповідуйте те на дахах. Нас мало, хто нас чує, здається. Трохи людей тут в Харкові, трохи в Ізюмі, трохи в Полтаві, трохи по інтернету, ми бачимо перегляди. Не так багато, але, слава Богу, є. І нам здається, що ми в очах світу, і що наша церква в очах навіть Божих, коли є такі великі церкви, великі нації. Але подумаємо про ранню церкву. А скільки їх було? І що таке Єрусалим? Що таке Юдея, Галілея, периферія імперії?
Наш Господь навіть не був громадянином цієї імперії, як і Петро, і більшість апостолів, крім Павла. І хто вони були, учні Христа? Рибалки, ну один митник, грамотний, да? Потім з'явився ще один кандидат богослов'я, Савл, навернувся. Які шанси у них були покорити світ, цю Римську імперію? Але, дорогі брати і сестри, Євангеліє не наше. Бог зростить. Нам треба свідчити, нам треба сіяти, як каже Павло Коринтянам. Але наша тема – не бійтеся свідчити і в контексті переслідувань. Часом засіяну землю треба ще й покропити кров'ю мучеників. Один з ранніх отців церкви, Тертуліан, казав так – кров мучеників – насіння церкви. Саме там, де було більше мучеників, там найбільші і плоди проповіді Євангелія. Але також пам'ятаємо, що за всім цим стоїть Христос, як Він нас сьогодні і потішає. Не лякайтеся, не бійтеся, тому що це справа церкви, а церква Христова. І Христос пообіцяв, що сили адові не переможуть церкву. Сьогодні Ісус каже, те, що ви чуєте, проповідуєте на дахах. Ми колись були на одному семінарі, там телеведучий один християнин, він казав, що в нашу епоху дахи – це телевізор. Ну, я б сказав, вже тепер за цей час ще більше змінилося, хоча вже і тоді було інтернет, можливо, ще більший дах, ще краща кафедра. Ну, ми маємо досвід із телепрограмами, із Ютубом, із іншими соціальними мережами. Ми використовуємо, що можемо, сподіваючись на те, що Господь зростить. І от Господь каже, щоб проповідував, щоб почули люди, і Євангеліє ширилося, і дійшло до нас. 28-й вірш ми вже читали. «Не лякайтесь тих, хто тіла вбиває, а душі вбити не може». Реально, кожного християнина можуть вбити, тому що світ ненавидить. Дуже часто люди навіть в церквах недооцінюють, наскільки світ ненавидить християн. Цей політкоректний світ. Але це правда, що нас ненавидять. І коли ми читаємо Новий Заповіт, то ми читаємо про Івана Хрестителя, ми читаємо про Степана, ми читаємо про Якова Зеведеєва, першого із апостолів, якого стратив мечем Ірод. Ми знаємо уже із Нового Заповіту, що і Петро, і Павло були готові до смерті. Ісус пророкував, і коли Іван записував у 21 розділі, це вже певно було можливо і в минулому, тому що, здається, Євангеліє Івана написано було досить пізно, вже після Нерона, після мученицької смерті Петра і Павла. Дорогі брати і сестри, сьогодні нас Господь закликає боятися Бога, а не диявола, боятися того, хто може і душу, і тіло занапастити в геєні. І нам треба боятися що? Боятися зректися Христа. Ми знову виходимо поза наш текст і прочитаємо наступні вірші. То ми попередні читали з 16, а тепер 32 і 33. Ісус каже: «Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відсурається перед людьми, того і я відсураюсь перед Небесним Отцем моїм». Ці слова мотивували багатьох мучеників прийняти смерть на аренах, коли їх розривали дикі звіри, коли їх рубали, коли їх страчували. Факели Нерона, у Семирадського нашого земляка знана картина, і інші різноманітні знущання, які були з християн. Біймося зректися Христа. Боїмося не царів, що посилають на смерть, як Ірод або Нерон. Ну і знову таки ми повертаємося до необхідності укорінюватися нам у Слові Божому, а не просто стоїчно сидіти і думати про те, що колись, якщо будуть переслідування, нам треба не зректися Христа. Є знов-таки прекрасні гасла, наприклад, «Гадуйте вашу віру, гадуйте словом, таїнством, додамо як лютерани, і тоді ваші сумніви, і тоді ваші страхи помруть самі».
Тому що гріх не може жити в атмосфері чистої Євангелії. Йому дуже важко там вижити. І коли ми не додаємо Слова Божого, коли ми позбавляємо себе закону і Євангелія, тоді нам горе. І наприкінці ми звернемося до віршів з 29 по 31. Ісус каже, чи не два грабці продаються за гріш? За асарій, як в сучасному перекладі, найдрібніша монета. А на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого. А вам і волосся все на голові пораховане. Отож не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох грабців. Так, дорогі брати і сестри, два грабці, два маленьких птаха, як різні переклади по-іншому говорять. Я вчора там, замість того, щоб розгорнути біблійну енциклопедію, нагадати, що там написано про грабців, який там птах, тому що я подумав, ну, Палестина, Ізраїль доволі далека від нас, мабуть, там і грабці інші. А я поліз в інтернет, а через те хотів ще грецьке слово перекласти напряму, щось з шрифтами не пішло, і я пішов англійським найнадійнішим. Sparrow. І що мені видало? Мені видало Sparrow БПЛА. Безпілотний літальний апарат, який гарно літає, надійно вбиває ваших ворогів, але вони ж нас вбивають. Там ціни, всі рекомендації, стаття в Вікіпедії, ну я там не занурювався. І це знов-таки нагадує нам про те, наскільки ми близькі от до смерті. От я пам'ятаю ці камікадзе, шахеди, які там скільки півроку тому за 80 метрів в будівлю від нас, слава Богу, з іншого, от вони розривалися. Страшно. Страшно, ми знаємо, що ми будь-якого моменту ми смертні і можемо, знаєте, як та кришталева чи порцелянова ваза впасти і розбитися від якогось там БПЛА, чи шахеда, чи сперву горобчик. Але, дорогі брати і сестри, Господь каже, щоб ми не боялися смерті, і що ми вартніше грабців, і що все в Божих надійних руках. До речі, я потім почитав біблійну енциклопедію, виявляються ті самі грабці, що у нас там написано, ті самі міські, сільські, чи які там польові, живуть так само. Ну і так само інший образ до грабців. Вам і волосся все на голові пораховане. Отець знає вас, отець любить вас, отець керує вашим життям, моїм життям, направляє наше життя в цих складних обставинах. Він знає краще, як направити наше життя у вірі, наш життєвий шлях. Коли впасти чи не впасти наші волосині, чи стати їй сивою, чи залишитися природного кольору, у когось більш світлого, у когось більш темного. І він навіть знає і допускає, коли треба було впасти голові Івана Хрестителя, Якова чи Павла. Але над усім всім Христос каже, не лякайтеся. Наші душі безсмертні. Христос нас викупив. Ми знаємо, що із цього життя земного ніхто, як правило, живим не виходить. Можемо згадати Еноха, можемо згадати Іллю. Трошки контроверсійно про Марію, в Біблії не написано, принаймні. У нас нещодавно було День Діви Марії, який традиційно вважається святом також Успіння. Але пам'ятаємо, дорогі брати і сестри, що віруючий на суд не приходить, а приходить від смерті до життя, і ваше життя, і наша смерть в надійних Божих руках. Тільки для того все це служить, щоб прийти до ще кращого і вічного життя із Господом. На славу Божу! Амінь!